Я рада представити пані Марію Миколаївну Ванцяк Влад, яка сьогодні, на щастя, на моє щастя, в Києві. І можу сказати, що те, що я сьогодні дізналася, сьогодні познайомилася, це абсолютно історична жінка. Це жінка, яка була в Русі, в тому першому, коли Україна ставала незалежною. Це жінка, яка є співфундатором жіночої громади руху і спілки солдатських матерів, автор поетичних збірок і прози. Крім того, пані Марія підтримує Майдан і зараз зачитає нам свого вірша. Прошу. Я прочитаю тільки один вірш, оскільки тут така прекрасна творча молодь. Зараз буде їх слухати з великою насолодою. Я прочитаю тільки один вірш, який написаний у кінці 80-х, але якось так вийшло, що він мені сьогодні смакує. Буду дуже рада, якщо вам він також підійде. Бачите, я й досі, я живу в Києві давно, 50 з гаком років, я сама із Карпат. Я давно думала, чому Україна спить така чудесна. Я завжди казала і в ефір, і поза ефіром, яка прекрасна наша українська молодь. Я дуже люблю молодь, дівчат і хлопців, тому що вони – це життя, вони – це Україна, вони – це майбутнє. Мені деколи заперечували, що та ні, а я бачила, що це той діючий вулкан, який уже починає діяти. Молодь завжди себе добре показує в екстремальних ситуаціях. І сьогодні так багато молоді в Україні на Майданах вірить у завтрашній день, у день кращий, у день європейський, у день щасливий. А я живу у Києві наче в сні зараз, тому що хто ж вночі спить, коли Майдан гуде? Не тому, що Майдан заважає, тому що Майдан допомагає не спати, фізично не спати, реально не спати. І мені здається, що це все сон, тому що так справді люди прекрасно реалізують свої бажання уже не тільки у думках, не тільки у молитвах, а стоячи на майданах. Так, тільки по-українськи. Хай нам заздрить Європа, хай нам заздрить Америка. Я думаю, що вони так не можуть. Вони так не вміють. Вміють тільки українці. Ми особливі. Ми з Богом. Ми завжди з Богом були. Ми не можемо без Бога. Багато народів вже, на жаль, без Бога. А він там. І він керує кожним. І любить кожного з нас. Всіх тих, хто його не знає, не любить, не хоче знати. І всіх тих, хто звертається до нього по допомогу. Оцей сон триває. Цей сон прекрасний, це Майдан. Але це дійсність, це не сон. Але для мене це так ніби сон. Бо вночі не спиш, а в день цей йдеш, дивишся, чуєш, що робиться тут, у Києві. Я була в районах, я бачила, що робиться там. Такі школярики маленькі, вони так кричать. Один кричить: «Слава Україні!» Йдуть зі школи. А 10-15 відповідає: «Героям слави!» Маленькі такі однокласники, першокласнички. І так любо дивиться, що ці дітки навчилися це говорити. Потім вони спізнають своїх героїв. Так як спізнали сьогодні на Майдані, чи вчора донецькі майданівці, які тут є. Дніпропетровський, ну, будемо казати, схід-південь України, та й центр України, які досі не знали про українську повстанську армію. Звичайно, є люди, які не знали або знали як страшилку. А вчора подивились документальний фільм короткий про УПА.
І люди спізнали, вони вже це повезуть до себе додому, вони вже це розкажуть своїм дітям, вони розкажуть своїм батькам. Може, батьки не зрозуміють, бо то була страшна така братовбивча війна, та, що її називають Великою Вітчизняною, вітчизни, якої вже давно нема, а світ зве Другою світовою. І це правильно. Я відчуваю себе іноді винною за багато чого незробленого нами. Я відчуваю іноді себе розтерзаною, розгубленою, а іноді дуже сильною. І тоді, коли я така була, дуже сильна, мені написався, Бог дав мені цей вірш, «Я Україна, я у Божій дорозі, недобрі, зачливі, послухайте ви, не сміття я, не грязь, не тягло в чужім возі Варшави, Берліна чи й досі Москви, не дам відкусити й найменшого пальця, від сяну додому мені кров така, Мазепи, Виговського і Коновальця, Петлюри, Чупринки, Бандери, Стецька, мені каламутять річки і святині, викручують руки і мову мені, я ж гасло не вгасне від віку й донині, здобудеш державу чи згинеш у Борні. Дякую за увагу. Дякую.